ти стала однією учасницею за всі сезони «Холостяка», яка заплатила штраф. Я скажу насправді, чому я заплатила штраф. Тому що я просто не робила те, що хочуть. І телеканал СТБ на всю країну показало тебе як дівчину легких манер, яка собі дозволяє мати стосунки із одруженим чоловіком. Я не грала по їх правилам, і вони мене покарали. Твоя реакція була обернутися і піти. Багато глядачів сприйняли це як те, що ти щось приховуєш. Мене поза проектом чекає не ескорт, а мене чекають діти, з якими я працюю, і мені є що втрачати. Що відбулося на тому дивані? Оксана показувала якісь фото. Хто був на цих фото? Це був мій колишній, який ніколи в житті не був одружений, який не має дітей. І з'ясувала, що це просто його колишня, яка дійсно заздрила. Це відома людина. Про його особистість можна знайти інформацію в Гуглі. Ти вирішила подати в суд на телеканал. Якщо б я судилася з каналом, вони б мене закопали так, щоб я б не вилізла. Очі в очі з Марічкою. Ви на каналі Марічки Довбенко, і сьогодні ми зустрічаємось очі в очі з учасницею шоу «Холостяк», міс Україна Софією. Софія, я тебе дуже рада бачити. Привіт, дякую, що запросили. Рада тебе бачити також. Я, як учасниця попереднього сезону шоу «Холостяка», розумію те, що з чим ти зіткнулася на проєкті і після проєкту, бо після того, що я пережила на «Холостяку», я вирішила, що я не буду мовчати. І як ти знаєш, я записала 2 випуски у мене на каналі, де ми з учасницями різних сезонів розповідаємо усю правду про шоу «Холостяк». Я вважаю, що це треба бути дуже сміливою людиною, щоб це зробити, оскільки телеканал СТБ накладає великі обмеження на учасниць шоу. Ти це як ніхто знаєш, бо ти стала однією учасницею за всі сезони «Холостяка», яка заплатила штраф. Але ти готова розповісти правду, і тому сьогодні ми зустрілися тут. Дякую, я тебе прекрасно розумію твою історію, і також дивилася попередні випуски. Це мене і надихнуло. Знаєш, що я відчуваю, що ти мене розумієш і бачиш всю цю кухню зсередини. Тому я рада буду сьогодні тобі розповісти усе без ніяких втручань каналу. У нас буде невідредаговане вперше інтерв'ю. І це велика рідкість, друзі, тому що я, згадуючи свій контракт, знаю, що телеканал, він доволі жорстко до цього ставиться і не дозволяє учасницям говорити те, як було насправді. І те, що ви бачите, інтерв'ю, які зараз вийшли у моїх колег, чи довіряти цьому, вам робити самим висновок. Але знайте, що тут ви почуєте усю правду і ніхто не буде впливати на це інтерв'ю. Шанувальники «Холостяка» не завжди готові сприймати правду, бо коли говорять неприємні речі про улюблений проект, але я впевнена, що є велика кількість людей, які ми можемо відкрити очі. Я дуже сподіваюся, що ми сьогодні з тобою це зробимо, бо насправді саме від глядачів залежить, буде існувати «Холостяк» чи ні, і яким буде цей проект. В Америці, наприклад, після багатьох скандалів цей проект практично закрили, тому що люди почали бойкотувати, а рекламодавці відмовлятися. Тому ми розраховуємо на вашу свідомість. Якщо ви підтримуєте правду і гідність, ставте лайк під цим відео і підписуйтесь на канал. Моя програма називається «Очі в очі». Ми зустрічаємось очі в очі, тому що очі ніколи не брешуть, навіть коли слова можуть приховувати істину. Тому у нас буде декілька питань в форматі бліцу. Потрібно відповідати так чи ні, а далі ми вже детально в процесі нашої розмови їх розберемо. Чи пішла б ти на шоу «Холостяк», якби знала, з чим ти там зіткнешся? Ні. Чи були у тебе стосунки з одруженим чоловіком? Ні. Чи підставили тебе на проєкті «Холостяк»? Так. Чи хочеш ти, щоб телеканал СТБ заплатив за усе те, що вони тобі заподіяли? Так. Чи зустрічалась ти з Тарасом Цимбалюком після всього того, що ти побачила? Ні. Чи потрібно закенселити шоу «Холостяк»? 50 на 50 переробити. Софія, як ти взагалі відчуваєш себе після всього того, що відбулося на проєкті? Я, напевно, не очікувала, що буде настільки велика кількість хейту. І морально я довго відходила.
Я пристосувалася до цього, я навчилася боротися з цим і просто навіть жити. Тому скажу так, я не скажу, що я прям добре себе почуваю, але просто я адаптувалася до цього стану. А наскільки я знаю, ти почала вживати антидепресанти після проекту. Так. До цього ти не вживала? До цього я не вживала, я відвідувала психотерапевта до цього, психолога, але я не вживала антидепресанти. Після проекту я почувалася жахливо, в мене був пік найжахливішого стану, і мій психіатр, вона прописала мені антидепресанти. Ні конкурси краси, де є великий психологічний тиск, ні війна не довели тебе до того, щоб вживати антидепресанти. А проект «Холостяк», виходить, довів тебе до цього стану. Це чомусь таке найбільша омана людей, що конкурси краси жорстокіші за телешоу. Це неправда. Конкурс краси – це були просто квіточки, це було прекрасне відношення до нас від стафу, прекрасне відношення між дівчатами, це була інтелігенція. Ми один одного поважали і була здорова конкуренція. Там цього не було. Навіть справа не в конкуренції, справа в тому, як система побудована зсередини. Ти маєш на увазі система, проект «Холостяк» побудований зсередини і ставлення команди, там, редакторів, продюсерів до учасників. Так, саме ставлення продюсерів і редакторів, тому що я вірю, і це моя позиція, що вони ламають життя інших людей і репутацію з легкістю. Я це десь відчувала на собі, і багато учасниць після проекту дійсності стикаються з цими психологічними проблемами. У мене на інтерв'ю переможниця першого сезону Саша Шульгіна розповідала, на якому емоційному дні вона була, і навіть думала про самогубство. Переможниця 8-го сезону Іванка Гончарук розповідала, як в неї почалася булімія на проекті, і як вона ще декілька років страждала на це. В кого була булімія, знає, що це дуже складна проблема. Ти фактично в тебе немає ти не приймаєш жодних прийомів їжі за день. Тобто ти поснідав, пообідав, повечеряв. Отак. Тебе було це настільки? Було це настільки, так. «Холостяк» залишає такий непоправний слід на психіці учасниць. Ти доволі молода учасниця, без жодного іджизму, але молода психіка, так, вона ще менш пристосована до таких стресів. І було видно, що тобі на проєкті було складно. Ти плакала, ти втікала, ти почала працювати, ти кажеш, з психологом. Ти зараз ці проблеми після «Холостяка» пропрацьовуєш. Так, я скажу, що я багато думала, чи жалкую про те, що я пішла, і жодного дня в своєму житті я не жалкувала. Це був свідомий вибір піти з місця, де мене не поважають. Піти з місця, де моя думка не є важливою. Піти з місця, де мене спеціально принижують, де мене спеціально ставлять в ситуації, які змушують мене думати про якісь жахливі думки. І я скажу так, що я довго пропрацьовувала різні моменти з психологом своїм. Вона заспокоювала мене та повертала в реальність, тому що це телешоу, воно кидає тебе в абсолютно якусь, я не знаю, фантастичний світ, і ти забуваєш, що люди безпечні. Ти бачиш там ворога в кожній людині навколо тебе. Тому що там зовсім небезпечні умови. Там створюються спеціально стресові умови, щоб дівчинка не могла розслабитися, так? Тому що коли людина в стресовому стані, нею легше маніпулювати. І це факт. І коли ми всі там, знаєш, голодні, в нас мало сну, ми там в туалет не можемо вийти самостійно, такими людьми легше маніпулювати. І тому, звичайно, там в мене в багатьох ситуаціях була дуже емоційна реакція, так? Тому що дійсно, безумовно, факт того, що я достатньо молода, і в мене не було подібних ситуацій, та мені здається, мало кого були подібні ситуації. Але, незважаючи на те, що дійсно я про це завжди всюди кажу, я з дитинства стикалася з булінгом. Тому для мене оці умови, вони не нові. Але все одно виявилося, що можна зробити гірше, ніж те, що було в мене. Це були жахливі умови, і там нереально було залишатися емоційно стабільною саме на проєкті. Я хоч старша від тебе на багато років, не будемо уточнювати наскільки, але я те саме відчула, що ти описала. На першій вечірці тебе банально не дають тобі воду, а дають алкоголь. Не дозволяють в туалет сходити, там прям буквально дуже обмеженими, тебе просто кажуть швиденько, ні, не можна і все. Я дивилася там інші інтерв'ю учасниць, і там вони кажуть, нам навіть не дозволяли виходити в туалет. І мені як глядачці було незрозуміло, а чому? Слухайте уважно, будь ласка, усі дії мають сенс.
дуже великий сенс, тому що так легко контролювати людьми. Це стосунки, знаєш, типу як, ну я не буду казати аб'юзер-жертва, але вони мають над тобою повний контроль, по суті. А коли ти не хочеш визнавати цей контроль, не піддаєшся цьому контролю, їм це дуже не подобається. І вони тоді починають до учасниці ставитися максимально зневажливо, агресивно і робити неприємні, негідні речі для того, щоб зламати учасницю. Так, не тільки, знаєш, починають неправильно якось ставитися, вони починають її карати. Ну, це те, що сталося і зі мною, і з тобою. Вони спеціально руйнували мій образ в суспільстві, і в них це прекрасно вийшло. Тому що от в мене нещодавно моя подруга, вона блогерка, вона питала: Софія, назви 3 конструктивні речі, за які тебе хейтять. І я не могла цього сказати. Ну, я не змогла. Я не бачу жодного конструктиву в моєму хейті, тому що його не існує. Але образ негативний, він створений. Ти сказала про те, що ти довго думала і пропрацьовувала з психологом, чи було правильним рішення твоє піти з проекту. Давай тоді повернемося до цієї ситуації, яка відбулася, коли інша учасниця шоу Оксана Шанюк почала говорити про твої нібито стосунки з одруженим чоловіком. Твоя реакція була обернутися і піти. Багато глядачів сприйняли це як те, що ти щось приховуєш. Що відбулося насправді? Так, по-перше, скажу, що, знаєш, ну от моя така думка, що якщо б мені дійсно було щось приховувати, я б, по-перше, там не казала Оксані там напряму, це якісь деталі, які глядачі можуть не пам'ятати, але під час цієї сварки я казала: Оксана, якщо тобі є щось сказати, кажи. Так. Ну, тобто, якщо б я дійсно щось приховувала, я б там сиділа, собі мовчала. Але зараз не про це. Дійсно хочу поговорити про рішення піти. З першого дня вечірки, з першого знімального дня, я відчувала тиск від дівчат, від стафу. Насправді в нас була ситуація ще до того, як був перший знімальний день, якою я вперше поділюся сьогодні. Я дуже довго шукала відеоматеріали, які можуть підкріпити мої слова, але я знайшла тільки маленьку переписку з редактором, де я кажу, що якщо буде подібна ситуація знову, ну я зупиню нашу співпрацю, я не буду приймати участь в телешоу. Я просто в шоці, бо в мене за день до першої вечірки так само була ситуація. Я в шоці. Бо вони тестують. Скоріше за все, це такий тест, або, можливо, от вони дивилися, наскільки можуть проламати. В нас була зйомка, фотозйомка для обкладинки. У кожної учасниці є обкладинка. І в той день ми заздалегідь зі стилістом спланували одяг і наряди, і вона каже: а візьми з собою стрічку «Міс Україна». Я кажу: я не дуже хочу брати стрічку, раз. По-друге, мені не дозволяє директор. По-третє, я не хочу себе асоціювати з цим титулом. Знаю, що це буде дуже смішно звучати, враховуючи, як вони не монтували, що я по 100 разів кажу, що я міс. Але, правда за мною, і це факт. І я пам'ятаю, я чітко багато разів казала їм, що я не хочу асоціювати себе з міс, що я не хочу мати стрічку з собою. І вона каже: окей, типу, добре, давай вже в моменті там вирішимо, як це все буде йти. І тут починається найжахливіший треш. Редакторка починає мене змушувати одягати стрічку. Я їй кажу, що я не можу одягати стрічку. Вона каже: питай в директора. Я показую смс, кажу: директор не дозволила. І вона каже: ну дивись, ти ж не дівчинка з села Канатоповка, ти ж прийшла сюди як міс, ти маєш одягати стрічку. Я кажу: дивіться, я сказала вам, я не можу одягати стрічку. 100 разів повторюю. Вона встає, редактори спілкуються російською, і вона каже: якщо я сказала тобі одягти ленту, значить ти береш і надіваєш ленту. Я тоді вже почала трошки труситися, мене фарбують, я ще заспокоїлася, я ще була спокійна, думаю, може зараз ми уладимо цей конфлікт. Заходжу в кадр, починаю позувати, заходить в саму там студію ще раз редактора, і вже з стрічкою. І каже: ти должна зараз надіти ленту. Я говорю: я не можу. І я вже мене починає трусити. І вона каже: і я починаю відходити, а вона починає до мене підходити. Тобто прям близько до мене. Знаєш, от як нападати, я не знаю, як це описати. І в мене вже починає трусити всередині. І вона каже: ти зараз в дитячій позиції. Якщо я сказала тобі надіть, значить ти надінеш. Ти зараз зі мною будеш розмовляти тільки на «ви». Я стою, в мене вже, знаєш, самопочуття жахливе, хочеться плакати, бо дійсно я відчуваю великий тиск. Я дуже чутлива людина, і я знаю, що багато хто засуджує за сльози, але засуджувати за сльози не можна. Це не слабкість, це реакція організму на стрес. Я струшуся. І там вже почалися крики, починаються погрози. Я не пам'ятаю в точності, тому що мозок він витіснив стресові моменти, але просто наративи були подібні, що ти не дівчинка з села Канатоповки, ти прийшла сюди як міс, і ти должна бути як міс, значить надівай ленту. На мої відповіді, що я прийшла сюди як Софія, вони ігнорувалися. Потім почалися фрази, що я маю з нею розмовляти тепер тільки на «ви», тому що я ніхто.
І тому що я поводжуся як дитина. Якщо мені сказали одягнути ленту, стрічку, я маю одягнути стрічку і я маю мовчати. Я вже дуже в стресовій ситуації, мені ніхто не допомагає. Стилісти це бачать, як вона на мене кричить, вона на мене практично, вона мене атакувала. Уяви, вона більша. Чесно, я навіть би не побоялася назвати її ім'я, але не хочу натрапити на ще один штраф. Але про неї, от саме про цього редактора, ходять дуже багато поганих чутків. Ліля? Так, це був цей редактор. І я пам'ятаю, я виходжу з студії, мене набирає інший редактор і каже: ой, Софіка, як мені сумно, що мене там не було. Я б їм сказала, не поводьтеся так, Софію, так не можна. І я тоді написала повідомлення редактору. Ну, ми можемо навіть його прикріпити, якщо потрібно буде, що ще раз така ситуація, і я не буду приймати участь в шоу. Після цього вони все-таки змусили мене одягнути стрічку, вони змусили мене замовити іншу стрічку, не від мого конкурсу «Міс Україна», кажучи, що от, може, тобі не можна через те, що атрибутик, але якщо ти хочеш приймати участь, то роби, що тобі кажуть. І я замовила іншу стрічку, і ми втягнули іншу стрічку. Тебе ставлять в такі умови, що твоє право голосу, твоя думка взагалі не має ніякого значення. Ні, а якщо ти хочеш, знаєш, озвучити свою думку, то тебе давлять морально, на тебе кричать, до тебе ставляться зневажливо. Я в перший раз в житті стикаюся з тим, що людина, з якою я працюю в шоу-бізі, на мене кричить. Вона кричала, вона вопала, вона прям була червона. Це таке дивне співпадіння, що в твоєму сезоні ти була учасницею, яка не погоджувалася і з тобою так далі поступила. В моєму сезоні я була учасницею, яка також не погоджувалася, коли зі мною хотіли поводитися, як вони це бажають, негідно, а я так само не звикла до такого негідного ставлення до себе, тому що я особистість, яка щось з себе представляє, а вони, напевно, звикли спілкуватися з людьми, якими вони можуть повністю керувати, дівчатками, які приходять і дивляться їм просто в рот, бо зробіть з мене останній зірку, шанс. Розумієш? Я прийшла в цей проект уже будучи кимось. Розумієш? І щось з себе представляючи, маючи свою власну програму, будучи достатньо відомим інтерв'юером. У мене ця ситуація відбулася за перший день до вечірки, коли нас поселили в готель. Нам сказали, що з готелю, можна вийти прогулятися, і я вийшла прогулятися. Виявляється, що я не мала права виходити, я мала обов'язково тільки за ручку з редактором вийти. Я цього щиро не знала, я дійсності не знала. Якщо б я це знала, я б ніколи це не зробила, бо сенс мені порушувати якесь правило, коли я тільки йду на проект, і, звісно ж, я не хочу ні з ким сваритися, ні нічого. Я приходжу, до мене стоїть такий редактор, каже: Марічка, що ти, де ти була, що ти робила? Давай мене обшукувати, обривати мене. Кричати на мене, я кажу: ви на мене не кричіть. Вона я буду робити, що я тут вважаю за потрібне. Якщо ти знайшла собі якогось мужика і не хочеш брати участь в цьому проекті, то я тобі це влаштую. Я кажу: ви зі мною так не говоріть, бо я завтра ні на яку першу вечірку не йду. Він сказав: завтра ти на першу вечірку йдеш, а далі ми побачимо. Це жахливо. Це жахливо. Насправді мені сумно, що глядачі не розуміють, що доля усіх учасниць в руках продюсерів. І якщо ти комусь не сподобаєшся, Не всі навіть всередині проекту, ті, хто працюють над цим проектом, сприймають це таке токсичне середовище, в якому ці люди працюють. І є люди, які, по своїм цінностям вони мені написали і багато чого розповіли. Розповіли, як в чаті писали на першій вечірці: Марічку ми викидаємо. Розповіли, як треба Марічку погано монтувати і так далі. Я вже так трішечки ввійшла в попередній сезон, але хотіла так само поділитися схожими нашими історіями. Це важливо, тому що це доповнює. Люди розуміють, що історія повторюється з року в рік, і якщо нічого не змінювати, це буде і надалі. Ми говорили з тобою про булінг, ти назвала ситуацію, де очевидно, що над тобою дійсності знущалися. Що ще залишилося за кадром, що глядачі не побачили? Пізніше, вже коли почалось життя безпосередньо в будинку, після першої вечірки, булінгу зі сторони редакторів не було. Вони були максимально м'які, тому що, скоріше за все, їм психолог розповів про кожну з дівчат, і вони розуміли, на кого можна давити, а кого краще не чіпати. І я пам'ятаю, що тоді був усилений дуже булінг зі сторони учасниць інших. Я не розумію, чому. Там було дуже багато ейджизму щодо віку, дуже багато звичайного цькування, і мені ця історія була зовсім незрозуміла, до сих пір не зрозуміла. Зараз я думаю, що це просто заздрість, але в минулому році, я навіть питала минулих учасниць, там теж були молоді дівчата, і такого відношення до них не було. Я думаю, що або в цьому сезоні набирали
занадто конфліктних дівчат, або я чесно не знаю. Тому що конструктивної критики на протязі там телешоу також до мене не було. Дівчата просто, от я пам'ятаю ситуацію в нас, коли на кухні там я спустилася повечеряти, взяти собі там печиво. Не буду про подробиці, просто скажу фразу однієї з дівчат, це достатньо. Бо ніякі мої фрази не могли її спонукнути таке сказати. Вона сказала мені закрити рота і йти в свою кімнату. Ну, я не знаю, чи це доросла комунікація людей. І таких ситуацій було дуже-дуже багато, які залишилися поза кадром. Я вже казала це на пост-шоу, де мене там висміяли інші учасниці і сказали, так з нами теж був булінг. Так вам це не казали в обличчя, як мені постійно, вам це казали поза кадром. І після цей булінг, який учасниці окремі протаскували там під час шоу, він вилився в хейт масовий і в намагання зіпсувати мою репутацію. Порівнюючи з іншими дівчатами, не в образу, не з усіма, з деякими, які там активну участь приймали в булінгу. В мене є репутація, і мені є що втрачати. Я займаюся з дітьми, в мене є соціальна велика місія, і це може на мене вплинути. Тому я так була дійсно там моментами емоційною. Тому що мене поза проектом чекає не ескорт, а мене чекають діти, з якими я працюю, і мені є що втрачати. І якщо б це хоча б була якась, знаєш, конструктивна критика, я б могла щось сказати. Але просто, якщо коротко, я цю ситуацію зараз вже прожила, тому я можу супер спокійно про це говорити. Просто було дуже багато цькування зі сторони дівчат. Я навіть не підозрювала, що ці дівчата просто заздрять з самого початку. З самого початку я відчувала якийсь негатив. І це стало причиною. Як тільки в них з'явилася можливість вилити там цей негатив і придумати якусь історію для хайпу, тому що я знаю, що декілька з учасниць, вони дуже хочуть популярності, і це окей. Ми всі хочемо, так, знаєш, якось піднятися на п'єдестал, чогось досягти, але це їх не перша спроба потрапити на телешоу, і це їх вже, може, третій чи другий кастинг. І знаєш, вони дуже хочуть популярності. Можливо, їм тоді здалося, цей конфлікт може якось допоможе нам піднятися все-таки. Але допомогло це зробити ціною твоєї репутації. І телеканал СТБ на всю країну показало тебе як дівчину легких манер, яка собі дозволяє мати стосунки із одруженим чоловіком. Зараз я навіть не хочу обговорювати, були вони чи ні, але питання в тому, як на такому можна робити рейтинги. І багато глядачів написало, наскільки негідно це було з боку телеканалу. Ти взагалі давала дозвіл телеканалу публікувати особисту інформацію про тебе? Ні, зараз я тобі детальніше розповім. Мені було образливо, коли в день, коли я пішла, ми ж знімали АВФ, коли всі дівчатка сидять в колі і про щось розповідають. Так от, дівчата на мене налетіли. Це, можливо, це було навіть заплановано, і редактори їм порадили це зробити. Тому що почалося з того, що вони запитали, а тобі як комунікувати з чоловіком 35 років? До чого це питання? Зрозуміло, що це був напад. І далі всі підключилися там стадним ефектом. Цей булінг тривав близько 2 годин, і ніхто це не зупиняв. Вони це мусолили. І я пам'ятаю, приходить ведучий, і я думаю, от зараз він це зупинить. Зараз все буде окей. А він приходить і підсипає ще до вогню. І замість того, коли з'явилося це звинувачення, я думаю, окей, ви хочете рейтингів, це окей, це таке шоу, я розуміла, куди я йшла. Спитайте у цієї дівчини, які в неї є докази. Ніхто цього не спитав жодного разу. Казали тільки, Софія, я пам'ятаю, я тоді сказала, це вирізали. Я сказала, так тоді і у Тараса є дитина. Тоді і Тарас в стосунках. Бо перед телешоу були чутки, що у Тараса дитина від Соломії чи як є. І вони такі, давай сюди Тараса, не будемо сюди Тарасу додавати до цієї розмови. Я кажу, так спитайте мене. Кажу, чому мене ніхто не чує в цій історії? І вони тільки підсипляли, знаєш, вогню. Я пам'ятаю, ведучий казав, Софія, якщо репутація чиста, то чутків не буде. І це вирізали. І уяви, я сиджу, і я тоді вирішила йти, коли ведучий не став на мою сторону, коли він підтримав інших учасниць заради рейтингу. Я розумію, що йому там все кажуть. Але всьому є кордони. І коли вони вже бачать, що я рахувала предмети, щоб не заплакати, бо цей булінг, він реально був довгий час достатньо. Я пам'ятаю, мені психолог порадила, коли буде дуже погано, рахуй. Я сиджу, рахую, а вони не зупиняються. І коли побачили, що я вже ніяка, зупинили і сказали, технічна перерва. І я думаю, це мій шанс. Бо хто б там як не показували, я не вставала і не йшла. В мене так само, як і в тебе, є робота з камерами, руками. І я знаю, як це. І я поважаю людей. Я чекала технічну перерву, і тільки тоді я обережно встала, а не вибігала. Пішла на вулицю, знайшла редактора, я кажу, пробачте, але я хочу припинити проект. Показали це зовсім інакше, ніби ти якось зразу неадекватно відреагувала, хоча це було більше 2 годин тривало. Те, що я чую,
всі проти тебе, тебе були всі загнали проти в один кут. Ти просто, ну, ти молодець, що ти трималася, Дякую. Софія, я тобі це кажу. В той день я гарно трималася. Але на екрані, знову ж таки, телеканал показує все, як хоче. Ти сказала, що ти не давала згоду не поширювати Так, я не давала особисту згоду. інформацію про себе. І в зв'язку з цим, я так розумію, зараз ти вирішила подати в суд на телеканал за те, що він не мав права цього робити. Судитися з каналом дуже важко, тому мій позов полягає в тому, що я хочу відновити свою репутацію. Тобто основний акцент позову на двох відповідачах – це учасниці, які розповсюджили наклепи. Тому що, ну, судитися з каналом – це нереально. Але І я знаю, третій що це не- відповідач, здається, є телеканал так само. тому що ця вся історія, вона була на телешоу безпосередньо, і тому, ну, все одно третім відповідачем буде телеканал. Я розуміла з самого початку, що навіть якщо, не дай Боже, я почала з ними судитися, я б опинилася в ще більших боргах. І я це прекрасно розумію. Багато хто писав, так тобі сказали, там штраф та не плати. Друзі, ви не уявляєте, наскільки цей контракт важкий. І не дай Боже, я тут ще щось скажу зайвого, і мені завтра прилетить ще новий штраф. Тому треба бути дуже обережним, і це було от моє таке рішення, що я хочу відновити свою репутацію. Ти написала в трец «Зустрінемось в суді», ведучий шоу Григорій Решетик дуже саркастично відповів «Проведемо постшоу там». І телеканал зробив справді такий публічний суд, можна сказати, на постшоу, коли вас з Оксаною посадили на дивані. Було видно, що Оксана була дуже підготовлена, а ти була насправді розгублена. Тебе не попереджали про те, що заплановано. Ні, звичайно. Давай так, ведучий не раз ще мою фразу про суд висміював з дружиною у своєму треці. Це було найобразливіше, тому що я особисто їм нічого поганого не зробила, і мені було незрозуміло, як чоловік з репутацією, з родиною, з таким досвідом має право, ну, цькувати мене в своїх соцмережах. Щодо постшоу, мене зовсім про це не попередили. Я тобі так скажу, що я їм сказала, що я не хочу йти на постшоу. Але мене запевнила редактор, що історії про одруженого чоловіка зовсім не буде. Що ми будемо пропрацьовувати тільки історію про турнікет. І я, як адекватна людина, я знаєш, я навіть не подумала, що редактор може так нагло збрехати. І я довірилася. Вона сказала, що цієї історії не буде. Телеканалом підійматися зовсім. І ведучим зовсім. А тут мені кажуть, телефон в студію. Значить, Оксану про це явно попередили, а мене ні. Навіть якщо можна помітити, зараз про диван також розкажу, як я сиджу. Я там сиділа, дуже стиснулася. Тому що навіть ми сиділи, я ж коли зайшла, я сиділа одна. І кажуть, нехай Оксана поряд з тобою сяде. Я кажу, дивіться, я навіть з психологом витримую дальню дистанцію, мені некомфортно. Ця людина спричинила булінг, вона мене цькувала довгий час. Я відчуваю страх і тиск. Я не хочу сидіти з нею поряд. Вона каже, у нас так вже камери налаштовані. Вже так будете. І я пам'ятаю, я так втиснулася в той диван, щоб бути як надалі. Тому що мені було максимально некомфортно, і я вже відчувала себе не в безпеці. Що відбулося на тому дивані? Оксана показувала якісь фото, і я навіть до кінця не зрозуміла, хто був на цих фото. Давай так, скажу, що як тільки я зайшла в студію, я вже зрозуміла, що всі супер негативно налаштовані. Ніхто не зустрів мене з посмішкою, як зустрічали інших учасниць. Бо сцена з турнікетом була одразу після сцени з одруженим. Тому там в мене голос труситься, коли я накладаю турнікет, тому що до цього я там плакала в туалеті і чекали всі, поки там мені стане морально краще. Я заходжу, сідаю і одразу включають на телевізорі позаду мою сцену з того, як я пішла з телешоу. Звичайно, ніхто не знав, телеканалом ця тема не буде підійматися, звичайно. І тут включають на екрані сцену, як я пішла. І тоді вже знову прокидаються ці емоції. Це ж все спеціально зроблено було, щоб прокинулися емоції. Я це все згадала. Пересаджують Оксану, питають, як це все відбувалося. І тоді я вже була емоційно нестабільною. І знову ж таки, як би це смішно не було, це було суто для рейтингів, тому що знову ніяк не запитали, чи є у Оксани якісь докази. Вона показала тобі фото, де сказала, що це одружений чоловік. Краще б вона ці фото показала в камеру, бо на цих фото була просто я. Це були мої фото. Це були мої просто фото. Я намагалася зупинити Оксану, не показувати, тому що їй це навіть гірше було б, не мені. Я не знала до того моменту, як вона мені показує фотографії, зараз поясню, я навіть не знала, хто там може бути. Уяви, якщо б там була дійсно третя особа, яка ніякого відношення до цього конфлікту не має, і яка точно не є одруженою, бо я зараз про цю особу розкажу. Навіщо третю особу в цей конфлікт на всю країну без його дозволу долучати? Навіщо?
І я пам'ятаю, я кажу Оксані, бо телеканал на неї давив. Він каже: давай, Оксана, винось телефон. І я тоді кажу, ми тоді залучаємо юристів, адвокатів, і бо я не знаю, що там за матеріали. І я її намагалася зупинити, тому що вона вже не розуміла, що коїться. І її змусив канал все-таки в кінці кінців показати. І вона показала мені. Що вона показала? Вона показала мої фотографії. Мої, там, де тільки я. Там не було ніякого одруженого чоловіка, ні переписок не було, нічого не було. Просто мої фото. Коли я вийшла з пост-шоу, я нарешті зрозуміла, в чому справа, тому що, чесно скажу, я узагалом увесь цей час не розуміла, чому Оксана саме до мене і що я їй особисто зробила, і інші учасниці. Там інша дуже активно долучалася власниця бренду Бікіні до цього булінгу, хоча я її перший раз в житті бачу. Знаєш, начебто її історія ця найбільше болить. Це мені було найсмішніше. Так. Я реально не розуміла, чому саме я, і що я їм такого поганого зробила. Після пост-шоу, після того, як мені показали фотографії, я нарешті зрозуміла. Це був мій колишній, який ніколи в житті не був одружений, який не має дітей. І з'ясувала, що це просто його колишня, яка дійсно заздрила, там, можливо, сумувала за ним занадто, заздрила нашим стосункам, які були в 2024 році, 2 роки тому. Опа. Тобто вона Оксана заздрила збрехала, що це був одружений чоловік, а це була просто попередня дівчина твого колишнього. Так, це була попередня дівчина мого колишнього, яка просто, знаєш, не могла відпустити, можливо. Яка, можливо, заздрила нашим відносинам, я не знаю. Але всі там кажуть, а звідки ти можеш знати, чи цей чоловік одружений, чи ні? Ви що, шуткуєте? Я цю людину знаю, я цю людину знаю вже давно. Я знаю його батьків, я знаю, де він працює, я знаю його роботу, я знаю усе про нього. Я можу більше сказати. Про його особистість можна знайти інформацію в Гуглі. Це відома людина. Вона в своїй сфері публічна. Я думаю, Google не буде брехати. І Вікіпедія не буде брехати. І судові реєстри не будуть брехати. І я так розумію, що ви досі спілкуєтеся. Він тебе вітав з днем народженням. Ви проговорювали цю ситуацію, яка відбулася? Ми сміялися. Ми сміялися з цього, тому що навіть йому було смішно не буду казати з учасниці, і з позиції колишньої. Бо він її після цієї історії набрав і пояснив: так скажи мені, я одружений, я з дітьми. А Оксана, я не знаю, хто кому як там, мені так брудно розбиратися от в цих чутках, я не знаю, хто кому як розповів, це, знаєш, як сарафонне радіо. І я не знаю, що потрапило до Оксани, але факт того, що вона хотіла зробити це хайпом, а це звучить гарно. Що скажеш? Колишня заздрила, що у Софії все добре з хлопцем. Так ж не скажеш, а от як звучить одружений чоловік з дітьми. І от все. От це вся історія. А її розкрутили, а далі там вже ніхто не хотів розбиратися, тому що для каналу теж цікавіше, що я була в стосунках з одруженим. Ти знаєш, що мене ще на пост-шоу здивувало? Як керівниця проекту дуже так зневажливо до тебе ставилася. Це було видно просто в кожному її погляді і в кожному її коментарі. На пост-шоу керівниця підняла тему, яку я не дозволяла підіймати і не дозволяла оприлюднювати на всю країну. Це розмова з моїм братом, яка є приватною, вона відбувалася вне камер, і яка є повністю брехнею. Те, що вона розповіла. Що брат, це навіть в очі, це, знаєш, в голові навіть не вкладається, що мені моя близька людина сказала, що я завжди втікаю. Це ж моя родина, вона завжди мене підтримує. Але потрібно було зробити хайп. І це було дуже влучно, коли я пішла в туалет. Я не втекла. Я пішла в туалет, щоб... Про це я зараз теж розкажу. Але я не втекла. Я пішла в туалет, щоб заспокоїтись. І вона думає, вона знову втекла. Зараз ми скажемо, що не ми погані, що не ми довели дівчину, а що насправді вона істеричка. Щоб у неї ніхто не брав ні реклами, щоб в неї була зруйнована репутація. Я прекрасно розумію, навіщо вона це зробила. Але так не роблять. У суспільстві, де ми поважаємо один одного, так не роблять. Я скажу так, що і психолог там була, знаєш, не найкраща людина, тому що так себе психолог не поводить. Чому я не могла заспокоїтися в кадрі постійно? Тому що психолог і ведучий, і продюсерка накидували фрази, які не потрапили в ефір. А я ж все чую. Ми сидимо там, не знаю, в скількох метрах один від одного. Я пам'ятаю, як психолог казала, що у Софії, у мене, настільки глибока травма, що мені навіть не допоможуть 1 мільйон обіймів поряд зі мною. Я просто, друзі, дійсності, повірте, як людина, яка була на пост-шоу, я вам підтверджую те, що вам говорять одне, потім можуть змонтувати зовсім інакше. В тебе реакція така, але ж не показують, так, що було викликало цю реакцію. Я просила телеканал мене відпустити вбиральню, щоб просто витерти сльози дуже багато разів і щоб заспокоїтися. А телеканал спеціально мене не пускав, щоб я досягнула піку своєї істеричності і щоб це в кадрі виглядало ще гарніше. І в кінці кінців так і вийшло. Я встала і вибігла. Хоча я просила більше, ніж 3 рази просто по-людськи мене відпустити, я витру сльози.
Ну, і в мене пізніше в туалеті сталася панічна атака через увесь тиск, який пройшла, і до мене підходили редактори і заспокоювали, вони мене чіпали, я виходила на вулицю, тобто це всі бачили. Ну, і потім я приходила і накладала турнікет. Ну, ти молодець, що в цій ситуації, дуже складній психологічній для себе, ти взяла себе в руки і прийшла, показала все ж таки, то, що турнікет, хоч це була там десь твоя помилка, що ти не знала, але, Софія, Дякую. моя повага, що ти виправилася насправді і Дякую. показала такий майстер-клас, як накладати цей турнікет. Дякую. Тому Дякую. Мені приємно. Знаєш, навіть було неприємний момент, що вони сказали, ти зможеш там розповісти на пост-шоу про те, що ви організували з громадською організацією землячки великий збір там на 150 тисяч, ви закупили турнікети, що начебто це буде моя історія більше, так? Але коли я прийшла, мені навіть слова не дали сказати. Просто накладай турнікет як шоу, щоб ти була як дурочка в кадрі, ну, щоб ти максимально от історично виглядала. Повернемося до історії з керівницею. В них вийшло все дуже гарно. Дійсно, як ти казала раніше, дуже просто лаконічно скажу. Я не грала по їх правилам, і вони мене покарали. Покарали тим, що зруйнували мою репутацію. Тому що канал також, окрім основного договору, заключає договір з учасницями про піар-буст кожної з учасниць. Тому що в них є окремі рекламні кампейни. Так? І ну, чому ж не просувати ці кампейни завдяки учасницям? Зі мною також був цей договір, але я вирішила його розторгнути, коли я оплачувала штраф. Чим я і розізлила ще більше керівниць проекту, тому що з мене тепер гроші вони не будуть заробляти. А який тоді сенс монтувати мене нормально? Ну і тому вони вирішили на пост-шоу зруйнувати мою репутацію максимально, щоб в мене абсолютно нічого не виходило, щоб люди мене хейтили і щоб я асоціювалася з максимально негативним образом. І в них це частково вийшло. частково вийшло, Частково. але люди, які свідомі, які дивляться і тебе чують, я думаю, вони все зрозуміють. І найголовніше, ти зробила важливий крок, ти пішла до суду, щоб відновити якраз свою репутацію. Ти консультувалася з юристами, які шанси в тебе на успіх перемогти в цій справі? Так, ми зараз працюємо з юристами над цією справою, ми збираємо більше доказів і скоро будемо дещо доповнювати до основного позову. Не хочу вдаватися в деталі, тому що насправді юрист на мене накричав, коли вийшов пост-шоу. Він каже, що ти робиш? Бо він сказав, що він каже таку гарну фразу, що такі процеси люблять тишину. А мені ж було настільки боляче, знаєш, бо я ні в чому не винна, чому мене звинувачують. І він мені каже, Софія, ну от навіщо було? Навіщо було всюди кричати? А я кажу, ну мені було так боляче, бо це ж все неправда. Ну от чому так? Чому когось, знаєш, беруть на п'єдестал, а когось свідомо опускають? Тому щодо усіх судових якихось новинок, знаєш, в судовій нашій справі, я буду сповіщати в своєму інстаграмі. Щодо шансів, він каже, що сподівається, що в нас все буде добре і що справедливість на моєму боці. Але як буде, я не знаю, бо це дуже затяжний процес. Я не хочу витрачати свої роки на молодості, свої роки молодості на цю брудну історію. Але що маємо, то маємо. Тоді давай про суд не будемо обговорювати зараз деталі, хай йде судовий процес. У мене буде тільки питання, чого ти хочеш добитися, щоб телеканал СТБ публічно спростував ту інформацію, яку він про тебе поширював? Якщо ми розмовляємо в юридичному аспекті, так. Але якщо ми про моє особисте бажання, я просто хочу нарешті цю історію закрити. Я не хочу, щоб мені під кожним відео писали, що я коханка одруженого чоловіка. І все. Я просто хочу жити своє життя і не мати то клеймо за собою, на яке я не заслужила. Якщо б я дійсно була коханкою, я б собі йшла і далі жила, але я ніколи не була. І я втомлена від цього. Ладно вже ці жарти про міс, ладно вже ці жарти про турнікет, але я ніколи не була коханкою. І я не хочу мати це клеймо за собою. От і це все. Усе, що ти пережила, що ти зараз змушена вживати антидепресанти. Чи хочеш ти, щоб телеканал заплатив моральну компенсацію тобі за все те, що вони тобі нанесли? Знову ж таки, якщо про юридичний аспект, в юридичному аспекті це вказано. Якщо про моє особисте бажання, ні. Я просто хочу, щоб мене залишили в спокої, щоб мені дали жити, щоб мені дали існувати. Ну і все. Тому що на пост-шоу, чесно, я дивилася це пост-шоу і думала, от навіщо ти туди пішла? З тебе зробили ще більшу істеричку. Я просто от хочу існувати. І я нічого не хочу мати спільного саме з цим телешоу. Хочу розвиватися в своїй кар'єрі, хочу навчатися, хочу розвиватися в акторстві, хочу з дітками працювати собі спокійно, жити своє життя і все. Чи можна запитати, яку суму моральної компенсації ти вимагаєш від? Цим процесом займається юрист, але наскільки я пам'ятаю, там сума витрат на оці
всі процеси, які були на судові процеси, і, можливо, навіть включає там мій штраф, але я не впевнена. Мені здається, штраф не включає. Наразі не телеканал СТБ заплатив тобі моральну компенсацію, а ти заплатила штраф в розмірі $5000. За що ти цей штраф заплатила? Я скажу насправді, чому я заплатила штраф. Тому що я просто не робила те, що хочуть. Тому що я вирішила піти, тому що я не створила ще більше шоу, тому що я не знаю, на колінах не вибачалася. Ну я не знаю, просто вони хотіли шоу, а я цього шоу не дала. І все, це єдина причина. Далі були відмазки про те, що я не попрощалася з Тарасом, тому штраф плачу. Я не пам'ятаю в своєму контракті, що потрібно було прощатися з Холостяком. І не одна учасниця покидала шоу, але штраф заплатила ти. Бо розізлила. От наскільки мені прям, знаєш, це мені моментами гріє душу, що 21-річна дівчинка змогла розізлити продюсерів, яким там більше за 30, і вона платила їм штраф. Розізлила дуже просто, і все. У глядачів було питання, чому ти не відмовилася. А тому, що в договорі був прекрасний пункт з окремою сумою, що якщо, наприклад, ти там не попереджаєш за декілька днів про те, що ти йдеш, ти заплатиш штраф. По суті, ніхто з учасниць не попереджав за декілька днів, тому що ти, якщо вирішуєш піти, ти йдеш. Але це ж формальність. Ну, типу, це щоб зцепитися. Там договір складений так, що якщо тобі поставили штраф, то ти будеш платити, а якщо ти відмовишся, заплатиш ще більше. І все. Бачила цей договір, консультувалася з юристами, він дійсності дуже хитро складений. Так. Але юристи кажуть, що можна оспорювати, що ти зараз робиш, і подавати в суд на телеканал. Дивись, я ще тоді розуміла цей момент, що можна оспорювати. Мені юрист казав, але я не хотіла. Типу, зараз мій позов більше сконцентрований на тому, щоб учасниці спростували ганебну інформацію, неправдиву наклеп, яку вони поширили. Я, правда, не хочу вступати ніякі судові процеси з каналом. Я його додала тільки тому, що вони, ці всі події відбувалися на телеканалі. Якщо б я судилася з каналом, вони б мене закопали так, щоб я б не вилізла. Бо я б була б ще в більших штрафах і боргах, і це сумно. Але це факт. Це сумно, що один телеканал, який просто є таким потужним, він може собі робити, що хочеш, і немає ніякого правосуддя, де ти можеш як учасниця себе захистити. Бо навіть ти зараз кажеш, що ти подала в суд, але ти боїшся телеканалу, ти боїшся, що він включить всі свої ресурси проти тебе. Я дуже переживаю. Я думаю про цей позов до суду кожного дня, бо я не в мене немає коштів платити більше. Якщо, не дай Боже, вони зроблять так, щоб я ще більше заплатила. А я не хочу витрачати свою молодість, по-перше, на судові процеси, по-друге, на борги. Тому що я в батьків, я від них повністю там зараз незалежна, так? І я не хочу, просто хочу, чесно, я просто хочу жити своє життя. Але я не хочу мати це клеймо за собою. Але настав такий момент, коли ти пожаліла, що ти заплатила цей штраф, і сказала, ти вимагала вже від телеканалу, щоб він тобі повернув $5000. Це був такий класний жарт. Насправді це було в жартома формі. Типу, я дійсно була обурена, але це було більше в жартома формі. Це було після того, як Тарас опублікував своє інтерв'ю, і я тоді пам'ятаю свої емоції, думаю, чому він... Я не дивилася, повністю, я дивилася тільки нарізки. І я пам'ятаю, чому він може таке казати, а мені сказали платити штраф за те, що я з ним не попрощалась. Звичайно, це були все відмазки. Я просто їм не сподобалася, я просто не грала в ігру. Але мені було образиво, і я просто, жартома це сказала. Але, пам'ятаю, заходжу в новини, а там Софія Шем'я вимагає телеканал повернути їй гроші. Я думаю, боже, ще й за це мені штраф вліплять. Ти знаєш, насправді це показує, Софія, наскільки в нерівних умовах знаходяться учасниці і сам Холостяк. Звичайно. Холостяк, якому ще платять гроші Великі за те, що гроші. він, як сказав Тарас Цимбалюк, він собі поставив прайс за кожний знімальний день. Реаліті, правда? Це таке реаліті було. Я просто не можу. Ой, це чесно, це смішно. Дівчата дійсно в дуже нерівних умовах. І я сподіваюся, мій випадок покаже іншим дівчатам, що думайте, чи вартий цей піар усіх цих страждань. Тому що чи ви опинитесь на моєму місці, чи на місці Ірочки, ніхто не знає. Тому що насправді вони вирішують, кого вони роблять зіркою, і все, тільки вони. Я не заперечую факту того, що Ірочка чи Настя неймовірні дівчата, вони реально дуже класні, дуже харизматичні. Але монтаж, це страшна річ, тому що вони можуть зробити зірку з будь-кого. Тебе шокувало інтерв'ю Тараса? Я не дивилася, але мене не шокувало, тому що я знала, що так і є. Давай так, коли в тебе є, ти все прекрасно розумієш. І коли в тебе є це, тобі дадуть штраф.
100%. Ну, в Тредці творилося просто великий хейт і кенселинг Тараса Цимбалюка після цього інтерв'ю. Бо глядачі ще тиждень тому дивилися фінальне шоу, де Цимбалюк каже, як йому складно обирати учасниць, а потім він каже, та, взагалі мені пофіг було, телеканал СТБ запитав, кого вибрати. Мені дивно, що для багатьох це стало новиною, бо в мене дівчата, переможниці, розповідали в інтерв'ю, що це телеканал СТБ обирає переможницю, що холостяка написано в контракті, що він сам не може обрати. У першому сезоні «Холостяка» у контракті, який холостяк підписував, не було пункту щодо того, що він має узгодити своє вирішення з телеканалом. Це був єдиний холостяк, який міг сам обрати переможницю. З другого сезону вони внесли цю вправочку у контракт. Це, друзі, це таке реаліті, яке ви дивитеся і, не знаю, вірите чи не вірите. Після цього інтерв'ю, думаю, що складно вже в щось вірити адекватне на цьому проєкті. Ти розчарувалася в Тарасі Цимбалюку? Чесно, ні. В мене не сформувалася якась прив'язаність до нього, бо я була на проєкті досить малий час. Навіть скажу так, мені було все одно. Єдине, що дивно було, що от дуже малий відрізок був від пост-шоу до цього інтерв'ю, і дійсно дивно було дивитися, що він там каже одне, а там інше. Але я можу зрозуміти, там поряд з ним сиділа керівниця. Ну він навіть, якщо б сказав щось не те, це все одно б не додали. Тому, чесно, все одно. Перед тим, як вийшов проект в ефір, ти була на інтерв'ю в моєї колеги і доброї подруги Мирослави Мандзюк. В цьому інтерв'ю ти сказала Мирославі, що тобі імпонують сімейні цінності Тараса Цимбалюка. Тобі досі імпонують сімейні цінності Тараса Цимбалюка? Давай так, я скажу, що зараз би я його партнером своїм не обрала, напевно. Сімейні цінності досі імпонують, у нього класна родина, але... Ну, не знаю, я б боялася з цією людиною будувати стосунки, тому що він не є чесним. Я розумію, що це шоу. Типу, все ок, ми всі там, всі ми граємо якусь окрему роль, це окей. Але, не знаю, я б не змогла довіритися. Після цього всього, що глядачі побачили на цьому сезоні «Холостяка», ти знаєш, мені здається, що всім вже мало стати зрозуміло, як нагло їм брешуть в очі. Як ти думаєш, після цього всього українці далі будуть продовжувати дивитися «Холостяка»? На жаль, так. Я тобі більше скажу, я думаю, будуть і подавати заявки. На жаль, хоча я всюди це кажу просто, будь ласка, подумайте двічі, чи вартий цей хайп, чи вартий він цих страждань. Тому що я ж знову кажу, я не знаю, на якому місці ви опинитесь, чи на моєму, чи там на хорошій, на якійсь хорошій стороні. Якщо ви вмієте прогинатися, вмієте грати в чужу гру, тоді, можливо, так. Але як тільки ви покажете мінімально свою незадоволеність або просто скажете, як вам комфортно, очікуйте, що можуть бути різні наслідки. Те, що ти сказала, що глядачі будуть дивитися, я, наприклад, навіть їдучи сюди на інтерв'ю з тобою, таксист почув, що я з тобою записую інтерв'ю, він такий, ой, да, я дивився з дружиною. Я кажу, а чому ви дивилися? Чому ви дивитеся це шоу? Кажу, я бо дружина, кажу, дружина чому дивиться? Бо їй цікаво, там такі якісь скандали, інтриги. Я думаю, ось так. Телеканал СТБ дійсності дає ці скандали, інтриги, які хочуть люди. Але питання, де ця межа? Де межа, коли вже переходять червоні лінії? Коли це про життя іншої людини, це вже коли межа. порушують честь і гідність іншої у людей. І я дуже сподіваюся, що ти зможеш встановити ці червоні лінії в судовому порядку. Бо от в Америці був, до речі, один прецедент, коли учасників там споїли, залишили самих, але з включеними камерами. І записували все те, чим вони займалися. І потім один працівник про це розповів, зйомки шоу зупинили. Після цього тепер є встановлена доза, яку можуть давати алкоголю учасникам. І перед будь-якою сценою, яка може мати якийсь там більший, близький, інтимний характер, потрібно обов'язково письмова згода учасників. В українському «Холостяку» скільки таких сцен було? Дуже багато. І мені розповідали учасниці в цих випусках, друзі, ви можете побачити, про те, як їх там схиляли до всяких інтимних речей, які були некомфортні для них. Дискомфорт, коли ти стоїш без одягу, максимально уязвима, і тебе знімають.
На тебе направлена купа камер, купа очей. І коли з'являється от якась така тактильність, я дуже тактильна людина. Але в той момент оця тактильність, вона була як порушення кордонів. Питання, де та межа того, що собі дозволяє телеканал СТБ і що ви, як глядачі, сприймаєте дивитися, бо все ж таки це залежить від вас. Ви даєте ці перегляди, які дають рейтинги телеканалу, а на ці рейтинги приходять рекламодавці, які дають кошти на зйомки цього проекту. Тому все залежить від вас насправді. Ще такий цікавий момент про алкоголь. От підтримують, та сама була історія в моєму сезоні. Я не буду казати про кого це, бо це стосується іншої людини. Але це моя подруга з проекту, і я точно знаю, що таке було. Її поїли, щоб вона була більш розкута перед Тарасом. Її поїли спеціально в дуже великій кількості. Поїли, щоб вона була більш розкутою. Також учасниць, які не цілуються з холостяком, їх принижують. Їм кажуть, що а ти не думаєш, що ваша історія не настільки цікава, як в інших дівчат? Мені просто цікаво, коли, українці трошечки більш свідоміше почнуть ставитися, бо американці після всіх цих скандалів, там рейтинги в холостяка просіли. Рекламодавці почали відмовлятися від контрактів і співпраці із проектом. Я сподіваюся, що ми зможемо змінити систему, але в мене є опасіння і страх навіть за себе. Я б хотіла цього, але якщо систему не можна змінити, ми можемо змінити свою реакцію, бо ми люди і в нас є сила. Бо від нас залежить, чи буде це шоу настільки рейтинговим. В вас сила. Тому, будь ласка, от просто думайте, це реаліті-шоу, а долі дівчат, вони реальні. Тому не потрібно піддаватися цим маніпуляціям зі сторони продюсерів каналу і знищувати когось. Софія, я тобі дякую за твою сміливість. Дякую. Все це говорити. Ти велика молодець, що ти визнала якісь свої помилки і використала це для того збору, який ти, наприклад, зробила, турнікети для захисниць. Ти допомагаєш дітям, ти сказала, і це дуже цінно, те, що ти робиш. І я дійсно сподіваюся, що глядачі зрозуміють, що твоя репутація, вона є чиста, а телеканал і шоу «Холостяк» – це така, сторінка в твоєму житті, де тебе хотіли зламати, але я сподіваюся, цього не вдалося зробити. Мені дуже сумно за мою репутацію, але я більше хочу своїм прикладом показати людям, як може бути. І, можливо, я збережу долю якоїсь іншої дівчини наступної. Вона подумає перед тим, як подавати, або подумає перед тим, як діяти. Я хочу, щоб моя історія слугувала більше як приклад, справді, як може бути іншу сторону. Тому що не завжди є гарна картинка, гарна історія. Може бути і така. І я хочу, щоб ви бачили обидві історії. Дивіться очима, а слухайте серцем. Діліться в коментарях вашими думками від того, що ви сьогодні побачили. І зустрінемось скоро очі в очі. А для цього не забудьте підписатись на цей канал. І я хочу подякувати за надану локацію меблевій фабриці Баса. Баса – це простір для тих, хто розуміє, що стиль – це не про моду, а про спосіб життя. Посилання на Баса ви знайдете в описі під цим відео. Очі в очі з Марічкою.